Ведмеді Сімона та Коливан мають свого мецената близько року. У реабілітаційному центрі вони живуть вже 6. Спонсорами ведмедів стала одна із мереж крамниць розливних напоїв у Запоріжжі. Олександр Полишенко, власник центру для хижаків, пояснює, кожна їхня тварина може мати свого опікуна. В основному, за його словами, кошти від меценатів витрачаються на збалансоване харчування підопічних. Щодня на кожну тварину потрібно близько 200 гривень. У обоих из них достаточно такая непростая история. В них обох досить непроста історія. Сімона колись була цирковою артисткою, але потім через профнепридатність її списали. А Коливан колись жив в приватному секторі у Полтавській області. І через необережне поводження з тваринами він відкусив дитині руку. Їх обох за рішенням суду перевели проживати до нашого центру. У всьому світі існує практика допомоги зоопаркам, реабілітаційним центрам і центрам, де поновлюють живу природу. Власниця запорізької мережі крамниць розливних напоїв Дар'я Дорда, меценатка Сімони та Коливана, каже, що до реабілітаційного центру приїздила декілька років тому, а торік вирішила стати опікуном двох ведмедів. Обрала їх інтуїтивно, згадує дівчина. Меценатка каже, намагається допомагати щомісяця. За півроку витратила близько 20 тисяч гривень. Я, по-перше, дуже люблю цей зоопарк, центр реабілітації, і, по-друге, не дуже символічно. Там мішки, в нас мішки, це наш улюблений такий персонаж, який ми використовуємо в рекламі, в презентаціях. І наш слоган «Ведмідь дуже полюбляє мед». Це абсолютно дружня умова, без ніяких документів поки що. Я навіть не знаю, як ця практика виглядає в плані документів. Це просто наша ініціатива, і коли ми можемо, ми допомагаємо. Свята Дар'я також полюбляє проводити разом зі своїми підопічними. Останній раз була в центрі в листопаді 2020-го. Тоді отримала й символічного бурого хижака від дружини Олександра – Олени. Коли ми були останнього разу там, вона подарувала мені ведмедика. Він знаходиться у мене вдома. Меценат Лева Турика проживає за кордоном. Опікується звіром понад 6 років. Олександр Полишенко згадує, коли чоловік вперше побачив левеня, то одразу полюбив. Контракт з закордонним спонсором не укладали. За ним участвует в його судьбі буквально з моменту рождения. Він дбає про нього, він опікується ним майже з народження. Він потримав його на руках і одразу полюбив. Він вже частина родини. Він регулярно приїздить у гості і фінансово дбає про лева. Олександр Полишенко пояснює, меценатом можна стати в будь-який час і опікуватися обраним звіром стільки часу, скільки захочеться. Він наголошує, що опікунство над мешканцями реабілітаційних центрів – це світова практика, яку давно застосовують у великих зоопарках, зокрема й у Київському. Особливо потреба зросла в спонсорах цього року, оскільки пандемія значно обмежила кількість відвідувачів, а функціонує центр саме за їхні кошти. Люди, які хотіли би бути собственниками таких тварин. Люди, які б хотіли бути спонсорами таких тварин, розуміють всю відповідальність. Але жити тварини повинні в спеціальних закладах. Тобто, з одного боку, меценати як господарі, а з іншого, вони розуміють, що тварини потребують фахового догляду. Маргарита Галіч, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.